Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Про роботу та цікаві проекти Молодіжної ради Дніпра сьогодні будемо говорити в студії. В наших гостях Марія Волошина, заступник голови адміністрації Молодіжної ради, та Микита Федорчак, секретар Молодіжної ради Дніпра. Вітаю вас. Вітаю. Тож розкажіть, будь ласка, що таке, що собою представляє Молодіжна рада, відпоки вона існує, і її робота в цілому? Молодіжна рада Дніпра – це в правовому полі консультативно-дорадчий представницький орган, створений при Дніпровському міському голові. А де-факто це спільнота активної молоді, це молодь, рішуча молодь, амбітна молодь, яка хоче реалізовувати проєкти і намагатись зробити громаду і взагалі державу так краще своїми діями. Молодіжна рада, вона існує ще з давнини, тобто називалась вона Дніпропетровська молодіжна рада, тоді при Дніпропетровському міському голові. І разом з процесами державотворення вона зазнавала певних змін. З 16-го року це Молодіжна рада Дніпра в такому вигляді, в якому вона є зараз. В чому заключається її діяльність? Що саме робить Молодіжна рада? Напрямки діяльності Молодіжної ради досить широкі, але з початком війни весь цей напрямок звівся, найбільше ми використовуємо саме такі як благодійність, якісь заходи, що будуть підтримувати або ВПО, що приїхали до нас, або військовим. Це, наприклад, заходи можуть бути навчальні, на яких ми збираємо донати, що потім будуть передані військовим і будуть їх підтримувати. Також це можуть бути виставки, де ми показуємо дійсність, яка вона є, і також збираємо донати і передаємо далі. До того ж, окрім благодійності, ми підтримуємо молодь, намагаємося показати, що життя не зупинилося, тому продовжуються заходи навчальні та трішки розважальні, щоб відійти від всього цього жаху, що відбувається. Наприклад, з таких навчальних у нас є клуб україномовний, де студенти або молодь намагаються перейти на українську мову, вони приходять, спілкуються. Такі клуби є англійською мовою, українською мовою. Чи користуються попитом такі клуби? Вони користуються попитом, і дуже багато людей, що саме приходять не один раз, а ходять серіями на ці заходи. Туди запрошуються різні спікери, або вбирається тема, і люди спілкуються усі години, що вони там перебувають. Тобто це не лекція, де вони слухають правила, а де вони намагаються цю українську мову в своє життя внести та спробувати. Тобто, розказати щось. Так, допомагаєте більше україномовному нашому місту бути. Так, лагідно допомагаємо. Так, так. А хто є членами Молодіжної ради? Як до неї? Хто може долучитись? Насправді, у нас за законом молодь – це особа віком від 14 до 35 років. Тобто члени МРД у нас дійсно бувають різні. Від 14 дійсно, там, може, до 25 чи 27, на моїй пам'яті. Долучитись може будь-хто, тобто будь-яка молода особа, або делегати від громадських організацій, від молодіжних організацій, що дуже важливо, органів студентського самоврядування, студентсько-курсантського самоврядування і в тому числі учнівського. Тобто в нас є багато структур, тобто це і стосується, як у нас є центр з розвитку студентського самоврядування, відділ з розвитку учнівського самоврядування, і туди долучаються відповідно студенти та учні закладів загальної середньої освіти відповідно. Для того, щоб стати членом Молодіжної ради, необхідно заповнити анкету, тобто зареєструватись. Це можна зробити в інстаграмі Молодіжна рада Дніпра, Молрада Дніпра, там є лінк в профілі. І співробітники нашої HR-служби, це певна кадрова служба, в нас теж таке є, як повноцінна організація, вас запросять на співбесіду і буде стажування. Насправді стажування – це дуже цікаво, ми відносно нещодавно цю систему запровадили, для того, щоб молода людина, вона могла ознайомитися з усіма напрямками діяльності Молодіжної ради. Тобто, щоб не просто ти прийшов і там в структурі є вакансія, будь ласка, туди. А ти, наприклад, не хочеш займатися прес-центром. Тобто, є і прес-центр. Для того, щоб молода людина могла ознайомитися, що їй цікаво, і обрати мріяну структуру. Після чого свідоцтво, сертифікат, стажування і, будь ласка, всі напрямки для розвитку, для покращення громади, для молоді в руках. Тобто стати членом Молодіжної ради не так вже і просто, так? Після анкети ще є стажування і не факт, що тебе залишать, ні? Треба ж розуміти, що ми не просто громадська організація. Наша особливість в тому, що ми функціонуємо при Дніпровському міському голові. Хоча ми є політичні і не релігійні, і ми не маємо справи з бюджетними коштами, з коштами взагалі, у нас навіть немає розрахункових рахунків. Але все одно ми представницький орган, представницький. Тобто слід розуміти, що ми не можемо, точніше, ми маємо відбирати дійсно молодь, яка чогось прагне, так? Яка є амбітною, якою є потенціал, який ми можемо розвивати.
І ми маємо адаптовувати молодь дійсно до ділового спілкування, адаптовувати молодь до того, що вони, можливо, майбутні державні посадові особи, можливо, успішні підприємці, можливо, завтра ця людина буде наші інтереси на трибуні ООН представляти, так? Тому, ну, зазвичай всі проходять стажування. Тобто людина, будемо казати так, яка не амбітна, вона навіть не заповнить цю анкету. Тобто слід розуміти, що вже хтось, хто зробив цей крок, подав заявку до молодіжної ради, в нього вже є задатки, в нього є сміливість натиснути кнопку в Інстаграмі. Ну, це чогось вже варто. І стажування саме для того і створене, не для того, щоб відсіяти, а для того, щоб вже під час стажування чомусь навчити. І на моїй пам'яті немає людей, які ще не пройшли стажування. А чи велика кількість зараз вже є членами молодіжної ради? Більше 50 осіб. І ця кількість, вона динамічна, вона, ну, тобто, немає чіткої цифри чи граничної чисельності, вона завжди зростає, хтось йде далі, тобто хтось вже побув членом молодіжної ради і знайшов собі, наприклад, умріяне місце, можливо, роботу, можливо, він вирішив більше уваги приділити студентському самоврядуванню, він став головою студентського самоврядування. Завжди після молодіжної ради всі рухаються далі. Тобто, ну, це ми не маємо тримати людей, так? Ми завжди маємо розвивати їх. Так, перспектива і цілеспрямованість, так? А вже ж. За час повномасштабного вторгнення, я знаю, у вас було багато доволі цікавих проєктів. Розкажіть про них, на кого вони були націлені, що реалізовано, що вдалося наповну. Так. Давайте з навчальних, а потім з тих, що так. Військові. Нещодавно у нас пройшла школа, що називається школа ОСС. ОСС – це орган студентського самоврядування. Незважаючи на те, що у нас почалася війна, університети функціонують в різних формах, але органи студентського самоврядування все ж таки перебувають в цих університетах, і вони хочуть, дійсно можуть щось робити для своїх студентів і для тих, хто приїхав до нас і став гостями або вже мешканцями нашого міста. Але, на жаль, такого навчання, як стати головою органу студентського самоврядування, як побудувати цю систему, у звичайні часи не було, а зараз, коли така ситуація, це ще складніше. Тому ми створили школу органу студентського самоврядування, де протягом 3 днів голови та їх команди вчилися тому, як вони повинні це робити. Ми запросили Українську студентську лігу, вона виступила в якості спікерів. Були різні теми, наприклад, грант-райтерство, як знайти кошти на свої заходи, волонтерство, як залучати людей, що будуть на ваших заходах. Також було про SMM, проведення соціальних мереж, як правильно це робити. Було про командотворення і про лідерство. Тобто дуже багато різних напрямків, і ми охопили дійсно усю команду органу студентського самоврядування, щоб вони отримали базу. Звичайно, це не все, але вони вже на цій інформації можуть далі розвиватися і щось робити. А щодо таких просвітницьких якихось заходів, у нас є дуже багато зустрічі зараз з психологами, тому що це дійсно є цікавим і актуальним. Вони відбуваються як у форматі для тих, хто навчається на психолога і планує далі працювати. Наприклад, ми запрошували військового психолога, що дійсно перебував на передовій, він з цим стикається, і зараз він знаходиться в такій асоціації, що навчає інших людей, як це потрібно робити. А тобто та інформація, яка в університеті не надається, на жаль, тому що не було такої необхідності. І до того ж, така інформація, вона необхідна і кожній людині, щоб він зміг зрозуміти, що потрібно робити для себе, так як допомогти іншим. А також нещодавно у ДАФІ ми робили виставку. Це виставка фото Маріуполя, але він показує це місто не як місто, яке постраждало від війни, а показує як звичайне місце, де жили люди, де було щастя, і яке він і стане, тому що він відродиться. І ми збираємо донати і передаємо на ЗСУ військовим на допомогу. Ну, тобто у нас дуже різнопланові заходи. А ці фото звідки брали? Це якісь наші місцеві художники, фотохудожники чи... А наскільки я знаю, це просто збір різних авторів. Була виставка така загальна. Угу, зрозуміла. А плани на квітень? До кінця квітня ще є якісь проекти, які ви будете реалізовувати? І хто може до них долучитись? Звичайно, будемо реалізовувати. А у нас буде виставка тубусів, що привезли з передової. Це тубуси, в яких знаходилися різні знаряди. Їх розфарбовують і проходить як аукціон. Однією з частиною цього заходу це буде виставка. Усі анонси будуть у нас на соціальних мережах, ви не прогавите. Буде виставка цих робіт, можна буде побачити, спробувати щось зробити, намалювати якийсь тубус та придбати його за якийсь донат, що потім буде передано військовим. До того ж, у нас, продовжуючи тему психологічного здоров'я, у нас буде захід
від кандидата психологічних наук про те, як справитися з травмуючою ситуацією. Це буде про посттравматичний синдром, про синдром втрати, про позитивну психологію, як з цим впоратися. Тобто це буде лекція така. Цю інформацію, мені здається, можна почути, і навіть якщо ви навчаєтеся на психолога, і якщо вам просто це цікаво і для себе, і для того, щоб допомогти комусь або рідним. От ви збиратимете донати, так? І ви самі щось будете закуповувати по запитам військових за потреби, чи будете саме ці цілеспрямовано кошти відправляти військовим? Як це виглядає? Це буде кожен випадок, він індивідуальний. Ми дивимося на те, якщо є якісь запроси, ми можемо допомогти, то ми купуємо щось і відправляємо. Якщо краще віддати гроші у якийсь фонд, він додає і передає те, що дійсно потрібно, то так. Тобто немає якоїсь однієї схеми, потрібно, щоб це було раціонально і правильно, щоб воно дійсно допомагало, а не просто зробили, тому що зробили. Пане Микито, цікаво дізнатись про ваші подальші плани, про вашу роботу, про цілі молодіжної ради. Насправді в перспективі їх дуже багато. Тобто це настільки фундаментальні речі, це постійне виховання активної амбітної молоді. І а вже ж з моменту повномасштабного вторгнення у нас певним чином змінились пріоритети. Так, молодіжна рада вона не припинила своєї діяльності і вже. Майже одразу після повномасштабного вторгнення ми провели акцію NATO Close the Sky, ми збирали підписи містян і намагалися домагатися від міжнародних інституцій допомоги закрити небо над Україною. Да. І насправді ця ось рішучість, незламність молоді, вона ж історична була. І зараз наша ціль зробити так, щоб воно так і було. Тому що молодь – це дуже унікальний такий суб'єкт. Так, молоді не можна наказати. Молодь вона все одно зробить по-своєму. Вона така вперта. І якщо цю впертість направити в необхідне русло, це чудово. І завжди йде у нас, в чому особливість нас від інших громадських організацій, я вже наголошував, повторю ще, тому що нам не треба шукати механізмів там зв'язку з департаментами, з виконавчими органами. У нас є цей певний статус, який нам треба підтверджувати своїми діями. Кожні півроку молодь отримує, наприклад, іменні стипендії міського голови. Це імені Олександра Поля. Це заохочення, грошове заохочення, яке може отримати 50 здобувачів вищої освіти, учнів закладів загальної середньої освіти. І у молодіжної ради є своя квота, яка регламентована положенням про ці іменні стипендії, затверджені рішенням міської ради. І молодіжна рада вона також висуває суб'єктів. І це заохочення. Ми активну молодь підтримуємо як і в плані, що вони розвиваються, так і матеріально, так і, можливо, це подяки, відзнаки. Тобто, що дійсно мотивує молодь робити правильні дії, правильні речі, працювати на благо громади і розвиватися. Для того, щоб молодь розуміла, що у нас є багато механізмів. Тобто механізми у нас закріплені як і законодавством, так і органами студентського самоврядування, з якими у нас дуже зараз активна співпраця. Тобто щонеділі проходять зустрічі з керівниками органів студентського самоврядування. І ми плануємо свою діяльність, плануємо, що ми будемо робити далі, які зараз є нагальні потреби, можливо, якісь речі, на які дуже треба молоді звернути увагу. І від цього ви плануєте так свою роботу, свою діяльність, свої проєкти. От ви самі молодь і працюєте з молоддю. Що ви можете сказати про молодь Дніпра саме? Яка вона? До чого вона рине? Які проблеми, можливо, в неї виникають? Що їм заважає? Оцініть, будь ласка, ситуацію. Можливо, якесь звернення є до молоді Дніпра? Молодь Дніпра і взагалі як місто Дніпро, воно у нас дуже різне. І це слід розуміти. Так, у нас багатонаціональне місто. У нас місто, яке дуже гостро реагує на всі там соціальні, можливо, якісь питання. Місто, яке є зараз прифронтовим, це дуже важливо. І зараз молоді необхідно, і зокрема дніпровській молоді, так, допомагати нашим Збройним силам, для того, щоб наше прифронтове місто, воно і допомагало і надалі нашим Збройним силам на фронті, для того, щоб наші Збройні сили деокупували всі захоплені території. На це важливо і дуже важливо, і треба не забувати, що йде війна, робити на це акцент, тому що в деяких містах, можливо, про це вже забувають, але не у нашому місті. І саме молодь, вона в цьому і допомагає. Вона волонтерить, не треба навіть брати за руку і вести до гуманітарних хабів. Молодь вже там. І це дійсно особливість дніпровської молоді і взагалі нашого міста. Воно дуже рішуче і дуже різне. І в цьому наша особливість. Марія, можете додати, чи згуртована наша молодь, чи допомагають вони приймають активну участь у допомозі? Вони беруть активну участь і
коли навіть дуже багато випадків, коли хтось приходить до молодіжної ради, а потім наступний захід стажування, він просто приводить своїх друзів, тому що каже, що тут можна щось робити, і є якісь можливості. Тому що молодіжна рада Дніпра – це як інструмент, що допомагає молоді робити щось для молоді. І це площадка, де можна це робити, тому що молодь дійсно активна, вона дійсно зацікавлена в тому, щоб розвиватися вже у тому віці і в тому статусі, де вона зараз перебуває. І мені здається, що ті можливості, котрі надає молодіжна рада Дніпра і в цілому все місто, дуже гарно підходить для тієї молоді, що в ній знаходиться. Так, дякую вам за такі слова, за фахові відповіді. Наближаємо перемогу разом, долучаємось до молодіжної ради і активно приймаємо участь у житті Дніпра. Нагадую, сьогодні ми говорили про цікаві проекти молодіжної ради Дніпра та їх діяльність. У нашій студії гостями були Марія Волошина, заступник голови адміністрації молодіжної ради Дніпра, та Микита Федорчак, секретар молодіжної ради Дніпра. Для вас працювала Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».